Стадницький газ перетворюватимуть на електроенергію. На полігоні встановили теплоелектростанцію, що працює на видобутому зі сміття метані. Потужність ТЕС – 1 МВт електроенергії на годину. Цього вистачить, аби одночасно живити 10 квартир. На даний час звалочного газу, який ми добуваємо, нам достатньо тільки на 600 кВт. На 600 кВт. У нас є наміри продовжувати роботи щодо розширення газодобувних свердловин на території полігону. Окрім електрики, станція видає більше 1 МВт теплоенергії. Її планують використовувати для теплиць та сушарок. Електроенергію продаватимуть. Так званий зелений тариф вдвічі перевищує звичайний. Обговорюємо питання щодо подачі електроенергії в мережі державні. І, звичайно, по програмі там зелених тарифів, відповідно, повертати цю інвестицію. Тому що інвестиція, було теж сказано, достатньо велика, це 1,5 мільйона євро. І в цьому році ще планується інвестувати біля 170 тисяч євро. Ситуація в Україні німецьких інвесторів не відлякнула. Навпаки, вони планують розширювати свій бізнес. Ми плануємо тут видобувати сонячну енергію. Зараз вирішуємо, які колектори встановити. На це плануємо інвестувати від 2,5 до 3 мільйонів євро. Стадницька ТЕС запрацює вже у цьому році. За розрахунками, вона окупиться менше, ніж за 10 років. Вадим Потутов, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».